Є і ще одне питання, яке непокоїть особисто нас з вами, українців. Тому що з початку російського вторгнення в Україну, а офіційний Пекін заявив про нейтралітет і, як ви пам'ятаєте, обмежувався закликами до ескалації, деескалації та переговорів. Але до річниці повномасштабної війни Китай активізувався і представив своє бачення політичного врегулювання, так званий китайський мирний план. І ця заява з боку Пекіну, вона ж відбулася якраз на тлі застережень з боку Вашингтону про те, що Китай планує або принаймні розглядає можливість постачання Росії зброї та боєприпасів для ведення війни проти України. І особливо це відбулося на тлі того, коли Сполучені Штати Америки збили ще й китайські кулі на свою територію. Тобто загострення почало виходити за певні межі. І спочатку в Пекіні все це заперечували. Казали, що не збираються вони допомагати Москві. Вони не будуть роздмухувати полум'я війни і так далі, і так далі. Але пізніше міністр закордонних справ КНР Ціньган зробив доволі шокуючу заяву. Чому США просять Китай не постачати зброю Росії, тоді як вони продовжують продавати зброю Тайваню? Абсурдно для високопосадовців США втручатись в питання про Тайвань, яке є справою китайського народу. Жодна інша країна не має права втручатись в це. А що стосується України, Китай не створював кризу, він не є стороною кризи і не надавав зброї жодній зі сторін. Між війною та миром ми обрали мир, між санкціями та діалогом – ми вибрали діалог. Між роздмухуванням полум'я та зниженням температури ми вибрали останнє. Але пізніше виявиться, що Ціньган здебільшого брехав у цій заяві, тому що, за даними CNN, весь минулий рік китайські державні гіганти продовжували постачати Росії, наприклад, запчастини для вертольотів. Окрім того, варто, знаєте, уважно тепер далі стежити за дипломатією Китаю, ну і за тим, як Сі Цзіньпін по факту формує навколо себе клуб, ну так званий клуб тих країн, які виголошують оці антизахідні гасла. Тому що наразі вимальовується доволі небезпечний альянс. Поруч із посередництвом Китаю у відновленні відносин між Саудівською Аравією та Іраном, Китай все більше підминає під себе Росію та Білорусь. Ну і всі ви пам'ятаєте, як Лукашенко не так давно літав до Пекіну. І схоже, що таким завершальним етапом отакого об'єднання, небезпечного доволі об'єднання, може стати візит Сі Цзіньпіна до Москви вже цієї весни. А от як це все буде діяти, як буде діяти цей от великий, скажімо так, альянс ворожих до Заходу країн, ну, поки що невідомо. І тут цікаво, як буде Сі Цзіньпін далі будувати свою політику з огляду на те, що має тепер абсолютну владу.